вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» найближчі 20 хвилин. «18 госпітальних баз. Міністерство охорони здоров'я визначило перелік медзакладів Дніпропетровщини, де лікуватимуть коронавірусних хворих. Дистанційна робота. Як організувати процес на відстані та налаштуватися на робочий ритм вдома. Церква на карантині. Молитви в режимі онлайн. Коронавірус позначився і на житті вірян. Дніпро озеленіють. До кінця року в різних районах міста висадять понад 3 тисячі молодих дерев. Про це та інше більш детально. Сьогодні нових випадків COVID-19 в області не виявили. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Зараз на коронавірус перевіряють 12 мешканців Дніпропетровщини. Загалом у регіоні на COVID-19 обстежили 66 людей. Позитивний результат у 9. Четверо з них нині лікуються в Дніпровській міській лікарні номер 21. Ще стільки ж – в інфекційній лікарні Кривого Рогу. Одна людина одужала. 18 госпітальних баз, де лікуватимуть пацієнтів з коронавірусом, визначили на Дніпропетровщині. Серед них і обласна лікарня імені Мечникова. Тут працюють майже 70 професійних анестезіологів та реаніматологів. Сюди доправлятимуть найтяжчих пацієнтів. Деталі знає наша знімальна група. Лікарня Мечникова має багаторічний досвід роботи в умовах війни. Тут врятували сотні українських захисників, поранених на передовій. Сьогодні в медзакладі розгортають другий фронт, цього разу – антикоронавірусний. Мечку визначили як одну з госпітальних баз, де лікуватимуть хворих на коронавірус. 180 таких больних може прийняти лікарня Мечникова. 180, ще раз повторюю. Ну, 180 тяжелих, яким треба суперсовременное лечение, и которым нужны аппараты, которые их спасут их жизни. А самое главное – профессионалы, которые смогут помочь своевременно. Надаватимуть своєчасну допомогу майже 7 десятків анестезіологів та реаніматологів. Крім того, лікарня вже має 10 апаратів штучної вентиляції легень, реанімаційні відділення з підведеним киснем, бокси обладнали спеціальними ліжками. Всі бази сьогодні ми оснащаємо защитними средствами, оснащаем биокостюмами, комплектами, масками FFP2, FFP3. И думаю, что к концу недели уже все госпитальные базы могут працювати в достатньо плотному режимі. Спочатку карантину на Дніпропетровщині працювали дві госпітальні бази – у Дніпрі та Кривому Розі. Додаткові відділення облаштують у медзакладах Синельникового, Новомосковська, Павлограда, Першотравенська, Нікополя, Кам'янського. Тут надаватимуть допомогу цілодобово. Серед критеріїв, за якими обирали госпітальні бази – оснащення, наявність висококваліфікованого персоналу, можливість швидкої доставки пацієнта до реанімації. В Україні понад 500 підтверджених випадків COVID-19, із них 9 на Дніпропетровщині. Перші захворіли в області на COVID-19 вже одужав. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Громадський транспорт Дніпра працює у режимі спеціальних перевезень. Ним можуть користуватися лише працівники критичної інфраструктури. Це медики, поліціянти, рятувальники, фармацевти, працівники хлібозаводів та продуктових магазинів. Зараз у місті 32 спеціальні маршрути для перевезення пасажирів. Щоб люди могли вчасно діставатися до роботи, транспортний департамент постійно моніторить пасажиропотік і вже переглянув кількість рухомого складу на деяких маршрутах трамваїв і тролейбусів. До громадського транспорту пускають лише за спеціальними перепустками і виключно в масках та рукавичках. За дотриманням правил карантину пильнують правоохоронці. Ми розробили в екстреному порядку квитки спеціальні для перевезення людей критично важливої інфраструктури. Вони надруковані, перша партія, друга партія, вона зараз друкується, і ми розпочнемо видавати вже сьогодні ввечері, може завтра зранку, як тільки вони будуть фізично у нас. Було надруковано більше 120 тисяч цих квитків. Ми аналізуємо, тобто, ну, був розговор і по 62-му маршруту, і був розговор, відмінити немного 77-й маршрут, тобто, ну,
идет об этом, то есть такая дискуссия живая, рабочая, чтобы это не повлияло на общее как бы состояние в данном случае такой вот критической маршрутной сети, но при этом дало возможность определенным людям с промежуточных в основном остановок также передвигаться. З 1 квітня у Дніпрі запрацює єдина гаряча лінія міської ради з питань коронавірусу. Телефонувати можна за номерами, які ви бачите на екрані. Гаряча лінія цілодобова. Городяни можуть отримати будь-яку інформацію щодо карантину в місті та про ситуацію з захворюваністю. За 6 років війни лікарня Мечникова перетворилася на головний прифронтовий госпіталь. Його медики повернули до життя більше 2000 важких і практично безнадійних пацієнтів. На вихідних з Донеччини доправили ще одного пораненого захисника. У 53-річного чоловіка складна травма черепа. Стан важкий, боєць у комі. Проте лікарі не втрачають надії на його порятунок. Треба зробити буде ряд операцій по встановленню костей черепа. Однако на данном этапе надо выжить. И врачи-реаниматологи делают все возможное, чтобы он обязательно самостоятельно задышал и потихонечку приходил в сознание. З вилученого спирту – антисептик. У Дніпрі на житловому масиві «Сокіл» ліквідували чергову наливайку. Заклад не лише працював супереч забороні, там ще й продавали спиртне на розлив. За словами заступника міського голови Михайла Лисенка, 700 літрів незаконного алкоголю, який вилучили, направлять на виготовлення дезінфікуючих засобів. У нас є кілька фармацевтичних компаній, які, да, місцеві в Дніпрі, які на довольчій основі согласились производити необхідні дезінфікатори, тобто для рук. Ми на довольчій основі будемо передавати, согласно рішенню комісії ТБЧС. Після цього вони будуть виготовляти нам дезсредства. Поліція затримала у Дніпрі озброєну злочинну групу. Чотирьох мешканців Дніпра та Кам'янського підозрюють у серії розбійних нападів на території області. Це чоловіки від 25 до 30 років. За місцем проживання та в авто затриманих правоохоронці провели обшуки і вилучили 5 пістолетів, патрони, пакети з наркотичною речовиною, ножі, бронежилети, рації та кастети. Якщо їхню провину доведуть, на них чекає покарання до 10 років тюрми. Наркотиків на півмільйона знайшли в членів злочинного угруповання у Дніпрі. До наркогрупи входило 9 місцевих жителів. Одні зловмисники постачали інгредієнти та виготовляли наркотичні речовини. Інші фасували і збували товар. Правоохоронці затримали наркоділків, знайшли лабораторію та вилучили речові докази. Окрім наркотиків, у кримінальників знайшли також мисливські рушниці, гранати та патрони. Триває розслідування. Справжній арсенал зброї і боєприпасів знайшли у дніпрянина. Місцевий житель зберігав вдома пістолети, мисливську рушницю, магазини до пістолетів та автомату, 3 кілограми пороху, майже 8 тисяч патронів, а також складові частини до вогнепальної зброї та боєприпасів. Відкрито кримінальне провадження. Дистанційна робота через коронавірус. Українські роботодавці через карантинні обмеження або взагалі призупинили діяльність своїх підприємств, або перевели її на дистанційні рейки. Як організувати процес на відстані, а головне, як налаштуватися на робочий ритм вдома, дізнавалися наші журналісти. Валентин починає свій ранок з прогулянки. Таким чином ніби долає відстань до свого офісу. Це допомагає йому налаштуватись на роботу, адже через карантин він працює дистанційно. Після подорожі повертається додому та сідає за імпровізоване робоче місце. Чоловік працює в ІТ-сфері. Каже, налаштувати роботи з технічного боку було нескладно. Важче – підготуватись морально, бо домашня атмосфера не сприяє робочому настрою. Вже через тиждень дистанційної роботи Валентин зорганізував для себе діловий простір. Облаштував стіл та зручне крісло. Щодня складає план і щоразу, сідаючи працювати, перевдягається. Я обов'язково переодягаюся з домашньої одежди в ту одежду, в якій би я пішов на роботу. Це допомагає дистанціюватися від домашнього комфорту і перенастроїтися на робочий лад. Найбільший мінус дистанційної роботи, каже чоловік, це відсутність живого спілкування з колегами. Ти працюєш один,
Вокруг нету коллег, ты не можешь там подойти поздороваться, там пообщаться на какие-то там не рабочие темы, а потом на рабочие тоже. Поэтому этого, чесно говоря, не вистачає. Коли люди змушені працювати не у колективі, а окремо, психологи радять підтримувати живий зв'язок. Це додаватиме робочої активності. Рекомендую одразу настроїти всі соціальні сіті комунікації. Тобто це не Facebook і не Instagram, а іменно Skype, або Zoom, або інші средства общения, які можуть дати живе общение. Іменно відеозв'язь буде давати більш активну активність в роботі і більш інтерес. Тому що пошта – це скучно. Також, щоб ефективніше використовувати робочий час, спеціалісти рекомендують дотримуватись графіку, складати чіткий перелік справ та влаштовувати 20-хвилинні перерви. Однак не всі українці працюють віддалено. Дехто через карантин зараз у вимушеній відпустці. Однак у більшості випадків роботодавці мають її оплачувати, кажуть юристи. За законодавством України, а саме за частину 3 статті 113 Кодексу законів України про працю, карантин слід кваліфікувати як ніщо інше, як простій. І під час простою за працівником залишається його робоче місце і середня заробітна плата зберігається. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Церква на карантині. Молитви у режимі онлайн. Коронавірус вніс корективи і в життя релігійних громад Дніпропетровщини. Як священники спілкуються з вірянами і чи дотримуються карантинних обмежень, дізнавалися журналісти «Відкритого». І по всьому світу від пошесті згубної, від хвороб і страждань, та навчи нас цінувати життя і здоров'я, як твої дари. Як розпочався карантин, всі богослужіння проходять в онлайн-режимі на сторінці у Фейсбук, каже отець Ярослав, настоятель свято Духівського храму Дніпра. І люди активно долучаються до прямої трансляції. Я проводив 17-й годині молебень в прямому ефірі, то в прямому ефірі було присутньо там в районі десь до 30 чоловік, а потім, коли я вже закінчив, до сьогоднішнього дня, так як завжди воно зберігається і в новинах на сторінці, так, я бачу, що навіть і більше 300 людей переглядають цей молебень, який я проводив у храмі. Прихожани Алла і Віктор до карантину не пропускали жодної служби, але зараз слухають священика тільки дистанційно. Говорять, їм не вистачає живого спілкування. Проте розуміють, онлайн-богослужіння – це вимога сьогодення. Так безпечно, є й інші плюси. Я вважаю, що так, що безпека, що здоров'я це має бути на першому місці. Як своє здоров'я, так і здоров'я оточуючих. Тож, ну, треба ж думати не тільки за себе, треба ще пам'ятати про тих, хто оточує нас. Працюю дистанційно, і коли немає, коли зайнята своєю звичайною роботою і не можу бути присутньою у прямому ефірі під час служби, завжди можна переглянути. Це ще зручно. Нині у храмі малолюдно. Поодиноких відвідувачів пускають лише в масках і рукавичках. А всередині приміщення кожні 3 години проводять дезінфекцію. Ретельно протирають антисептиком і усі ікони. Після обробки кожної іконки у храмі ми протираємо окремо ручки дверей, також обробляємо руки. Православні церкви працюють зараз з обмеженнями. Дозволені таїнства, сповідання та причастя. Але в храмах дотримуються усіх правил безпеки. І участь беруть на більше 10 людей. Натомість мечеть у Дніпрі вже кілька тижнів як на карантині. Тепер колективні намази роблять вдома. Спілкуються онлайн із дітьми. Всі обов'язкові обряди, які ми завершали в мечеті, це щоденна п'ятикратна молитва, а також молитва в п'ятницю, джума. Всі ці молитви можна завершати вдома. Життя мечеті змінилось повністю з моменту введення карантину. Всі програми були зупинені, частина програм була перенесена в онлайн-режим, деякі лекції для воскресних школ, для дітей перейшли в онлайн-режим. Скасовані всі заходи і у єврейській общині. Її представники кажуть, усі моляться вдома. Синагога не працює. Ми прекратили всі колективні молитви. Молитви тільки індивідуальні, молитви тільки вдома. Онлайн-трансляция у нас есть, но это не молитва. Это уроки.
это занятия, это визиты с раввинами, это общение между друзьями. Правоохоронці кажуть, зараз представники релігійних громад дотримуються усіх правил карантину. У разі ж їх порушення відповідатимуть так само, як і інші громадяни України. Штраф за недотримання обмежень – від 17 тисяч гривень. Заходи вони не заборонені, вони обмежені. Вони обмежені кількістю осіб. Наприклад, ту саму службу недільну в церкві ми не забороняємо проводити. Ми обмежуємо кількість осіб до 10 чоловік і відстань один від одного не менше, чим 1.5 метри. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Йому кінець. Опалювальний сезон у Дніпрі скінчився. Відповідне розпорядження підписав міський голова Борис Філатов. Згідно з документом, теплові мережі та котельні відсьогодні завершують надавати послуги з теплопостачання. Рішення обумовлене підвищенням середньодобової температури повітря. Понад 3 тисячі молодих дерев висадять у Дніпрі до кінця року. Зараз працівники міськ Зеленбуду працюють на житловому масиві Ломівський. Зроблять тут алею з 37 кленів. На підприємстві кажуть, деревам від 8 до 10 років. Щоб вони прийнялися, їх висаджують із грудкою землі та одразу ж поливають. Клен добре зарекомендував себе. Ця порода морозостійка та добре витримує спеку. За новими саджанцями доглядатимуть тричі на місяць. На сьогодні у місті висадили 1200 дерев. До осені ця цифра збільшиться вдвічі. Садимо кльони, алею із кльонів по вулиці Шолохова. Каждый день подсаживаем липы, клены и платаны. Минут 10-15 трактор выкапывает, подаем, разматываем, обрезаем. Ну, где-то уходит минут 20-25 на дерево. На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим та бережіть себе.